Всім вітання! У студії Медіа-центр Дрогобицької міської ради маємо 15 лютого на календарі і доволі напружену ситуацію в країні. Чого чекати від завтрашнього дня? Чи варто панікувати вже сьогодні? Як діяти в разі надзвичайної ситуації? Про це сьогодні інформує особисто міський голова Дрогобицької громади Тарас Кучма. Вітаю вас, Тарасе Ярославовичу. Доброго дня. Непроста ситуація сьогодні в країні. Вже тривалий час маємо таке зосередження великої кількості військ на кордоні з нашою країною. Люди вже котрий день перебувають в напруженні і, що найважливіше, ніхто не знає, якою може бути розв'язка. От на вашу думку, як ви, власне, оцінюєте от сьогоднішню ту ситуацію, сьогоднішні дії ворога? В першу чергу я хочу сказати і відзначити, що 8 років ми воюємо. Друге, ми вже навчилися воювати і ми вже знаємо, що від того ворога можна чекати. Третє, якщо хтось думає, що ворог не піде, що він відступить, і він, скажімо так, не буде виконувати ті цілі, які він перед собою ставив, ми дуже глибоко помиляємося. Тому що в 2014 році теж вся Україна казала, що ворог ніколи не піде, Крим у нас не заберуть, в Луганську війни не буде, і в Донецьку, і в Одесі, до речі, і в Харкові, до речі. То треба все згадувати і пам'ятати. Але ворог пішов підступно, брудно, грязно. І це є люди, які без принципів, які абсолютно не дотримуються ніяких домовленостей. І вони згодні на все, щоб виконати оту свою якусь міфічну місію, яку вони собі десь там закарбували і сказали, що от їхня місія – об'єднати там якісь землі, і що це один народ, що вони зараз сюди розказують і так далі. Мокша ніколи не була слов'янським народом, і до слов'ян вони не мають ніякого відношення. А то, що вони захопили частину слов'янського світу, і українці також входили в цю сферу їхнього впливу, на цьому закінчилося. Українці є окрема нація, українці велика нація, українці великий свобідний народ, який за свою свободу готовий віддавати життя. Ми знаходимося ніби далеко від тих бойових дій, які відбуваються зараз, але тим не менше напружені всі, фактично всі регіони зараз нашої країни. От безпосередньо, якщо говорити про ті дії, які відбуваються в нас, в Дрогобицькій громаді, щодо підготовки до можливих надзвичайних ситуацій, що ведеться, яка робота систематична ведеться щоденно? Я би хотів звернутися до громадян. Це ілюзія, що ворог стоїть далеко. Ворог стоїть всього-навсього якихось 200 кілометрів від нас. Могильов, ми побачили, які там навчання проходили, а ракета долітає за 11 секунд. Так що не треба думати, що ми там десь далеко і що до нас, воно нас не стосується. Це неправда, це ілюзія. Друге, що я би хотів сказати, Сирія за декілька тисяч кілометрів від Росії, від будь-яких бойових дій. Але що? Там був ворог, там він знищував цілі населені пункти. І це йому не завадило ті 1000 кілометрів створити те, що було створено. Україна – це одна монолітна нація, і немає в нас різниці, чи то на Сході відбувається, чи на Заході. Ми повинні всі бути готові до тої ситуації, яка є. В Дрогобичі ми готові, вся інфраструктура працює. Всі ті надзвичайні ситуації, які можуть виникнути чи з водопостачанням, чи з електрою, чи з теплопостачанням, на комісії надзвичайних ситуацій ми розглядаємо, всі варіанти ми обсуджуємо. Хочу сказати, що мені дуже імпонує те, що вся громада Дрогобича з розумінням до цього ставиться, і навіть ті бомбосховища, які знаходяться, ті захисні споруди, які ми внесли в графік і показуємо, люди самі собі облаштовують, самі для себе. Бо сьогодні все спокійно, а завтра може бути непередбачувана ситуація. Я завжди дотримуюся принципу: хочеш миру, готуйся до війни. Тому якщо ми будемо готові до війни на 100%, то ніякий ворог до нас не піде, тому що він прекрасно розуміє, куди він входить. Що стосується наших інфраструктурних об'єктів, ми передбачуємо і зараз всі голови міст, і сьогодні була в нас нарада з Андрієм Садовим, де ми передбачуємо, як себе поводити, наскільки нас вистачить води, наприклад, наскільки нас вистачить палива для того, щоб забезпечити, наприклад, життєдіяльність лікарень, наприклад, життєдіяльність наших водосховищ і так далі. Тобто все це обговорено, все це зроблено. Я не думаю, що нюанси потрібно знати всім, і воно цікавить. Єдине, що всі повинні знати, це те, що
влада працює, то, що влада і громада знаходяться по одній стороні барикад, і то, що громада і влада робимо спільні дії. Просто навіть громада не зауважує. То, що прибирають захисні споруди, то це вже є нам допомога. То, що хтось вираховує, скільки є запасів води, це вже є нам допомога. То, якщо вже говорить, що готовий дати для біженців своє приміщення, чи свою дачу, чи університет, як ми сьогодні з ректором розмовляли, університет готовий підготовити гуртожитки і так далі. Тобто, розумієте, на всіх структурах, на всіх зрізах влади є певна домовленість, є певні, як діяти в тій чи іншій ситуації, є певні інструкції, і ті інструкції будуть розповсюджені і є вже розповсюджені для наших громадян. Хотів би відзначити окремо, що в нас йде дуже чітка співпраця з церквою, і церква надзвичайно перейнялася даною ситуацією, хоче допомогти владі, і тут ми єдині, тому що в церквах є гарні об'єкти, в яких можуть схоронитися дуже багато людей. Церква – це є цим джерелом, до яких приходять. І знаєте, ми якось розмовляли з святими отцями, вони сказали, коли біда, то до Бога. І це факт. Коли щось наступає, то зразу наші церкви переповнені, люди йдуть до церкви, і нашими такими основними координатором це будуть священники. Я думаю, що ми цю підготовку проведемо і дамо всі імпульси, що робиться в державі, і також будуть знати священнослужителі. Також це є вчителі, які контактують з дітьми, також це є директори великих підприємств, і всі вони знають, що робити, як робити. Зараз проводяться вишколи, і ми зараз готуємо інструкторів, санітарних інструкторів для того, щоб медичну допомогу міг надати будь-який громадянин Дрогобича. Що стосується координації дій, також є певний штаб, той штаб розробляє програму, розробляє логістику і все робить для того, щоб громадяни відчували себе захищеними, не кинутими, і що в їхній біді вони знають, куди звернутися, що зробити і так далі. Хотів би окремо відзначити, дуже важливо, що завтра президент держави об'явив День єдності. Я би хотів, щоб вся громада, щоб ми всьому світу показали, що ми єдині, що ми сильна нація, що ми українці, що ми любимо свою свободу, ми любимо свою землю, ми любимо кожен своє місто, вийшли і показали це всьому світу і продемонстрували, що ми єдині, що ми сильні, ми непереможні. Добре, дякую вам. В підсумку тої систематичної роботи, яка ведеться щодня, власне, і, на мою думку, завдання органу місцевого самоврядування, окрім тої роботи, яка ведеться, потрібно щодня інформувати людей про те, що робиться, і також, можливо, гасити частково ту паніку, яка виникає зараз серед людей. Можливо, зверніться до мешканців нашої громади, тому що зайва паніка, вона насправді лише може нашкодити. Абсолютно. Знаєте, інформація повинна бути, в першу чергу, від вас, від журналістів, які є тим рупором влади, і є рупором народу. І те, що ви зараз сказали, це насправді воно має місце, але не паніка, а стривоженість, певна тривога. Розумієте, українці вже доказали, що вони не панікують. Вони вміють змобілізуватися, вони вміють сконцентруватися. Є окремі елементи, але вони спеціально сіють ту паніку. Вони би хотіли, щоб була паніка. Це є антиукраїнські елементи, які є в кожному місті, в кожному населеному пункті. І ми їх всіх знаємо, тих провокаторів, тому що вони є всюди. І вони не тільки провокатори під час таких стресових ситуацій. Вони провокатори, коли існує повністю мирна ситуація, і вони свою роботу виконують на благо інших держав. Я би хотів, щоб ми всі розуміли, що влада діє в межах своїх повноважень, що влада знає, що робити і як робити, і ми передбачуємо всі можливі варіанти розвитку подій. Я хочу, щоб громадяни Дрогобича були впевнені в тому, що тут знають, як діяти. Ми навчимо, як діяти. Вже найкоротшим часом буде роздано всі пам'ятки, що робити, як робити. Ви вже бачите карту, логістичну карту, куди йти. Ми вже розказуємо, які можуть бути сховища в випадку всяких ситуацій.
плюс всі інфраструктурні об'єкти, небезпечні об'єкти знаходяться під нашим пильним наглядом. Я би тут хотів сказати, в нас є Національна гвардія, яка виконує свою функцію і, повірте мені, надзвичайно професійно. В нас є поліція, яка зараз, як ніколи, знаходиться в режимі особливої роботи і також виконує свою роботу. В нас є муніципальна варта, в нас є кожен громадянин Дрогобича, який активний, який відчуває в собі потребу, він може допомогти і може підсказати, що треба зробити. Ну, наприклад, здавалося б, в селі з'явилася якась людина, невідома, не знати, веде себе підозріло. Кожен повинен знати, що треба зробити, кому доповісти і як сказати, тому що провокації можуть бути не тільки в Дрогобичі, а може бути в будь-якому населеному пункті. Наприклад, в Стебнику є маса територій, де можливі всякі акції, які зашкодять всьому всій Львівської області. Тому я закликаю громадян, щоб ми завтра, а потім і 20 лютого, провели так день, щоб весь світ здригнувся і побачив від нашої єдності, від нашої любові до нашої держави, до нашого міста, щоб всі зрозуміли, що українці – це велика, сильна нація. Дякую вам. Я лише нагадаю, що завтра, 16 лютого, з нагоди Дня єднання українців, на центральній площі Дрогобича відбудеться спільне виконання державного гімну, підняття прапору і загалом така спільна акція, яка повинна об'єднати українців, показати, що ми єдині і ми сильні. Але треба ще сказати, в якій годині це В 10 ранку. В 10 ранку. І я запрошую всіх, щоб в 10:00 якомога більше людей прийшло на площадь, і щоб ми продемонстрували, що ми єдині, що Дрогобич – це і велике місто, великих громадян і справжніх українців. Дякую. Дякую.